Поліція Закарпаття тричі вилучала наркотичні речовини в місті Свалява на Мукачівщині та Берегівщині. За всіма фактами розпочато досудове розслідування. В селі Коштановиці на Мукачівщині в рамках поліцейської операції «МАК» було проведено обшук. У чоловіка виявили та вилучили плантацію рослин наркомісної коноплі. В ході документування злочину у чоловіка поліцейські також знайшли близько 100 грамів висушеної речовини, що нагадує марихуану. У селі Гачу на Берегівщині працівники поліції зупинили автомобіль. За кермом знаходився 27-річний чоловік та його 18-річний пасажир. Останній тримав у кишені штанів дозу амфетаміну. Ну а в Сваляві заборонені речовини поліція виявила і вилучила у неповнолітнього. У юнака знайшли згорток фольги з речовиною, схожою на марихуану. У всіх випадках підозрілі речовини вилучені та будуть направлені на відповідні експертизи. Слідство у кожній із справ триває. За усіма фактами розпочати досудове розслідування за статтею 309 Кримінального кодексу України. Поліція і надалі постійно працюватиме над тим, щоб такі небезпечні речовини не поширювалися регіону, а всіх дотичних до такої незаконної діяльності притягатиме до відповідальності.